На телеканалі «Репортер» чергова зустріч з нашим, ну можна так навіть казати, спецкором, нашим черговим по окупованому місту-герою, місту Херсону. Ради вітати Яну Самко. Яна, давно не бачилися і не чули один одного. Знаю, що в області, із Херсонської області надходить не дуже спокійна, не дуже добра інформація, але це така інформація, яку ми давно не отримували, але знаємо, що там, ну, відверто кажучи, не все спокійно. Але яка наразі інформація у тебе щодо твого рідного Херсону, що відбувається, як живе місто, чи вистачає харчів, ліків, які настрої? Доброго дня, вітаю вас. Ну, на сьогодні в Херсоні сама атмосфера більш-менш спокійна, але, знаєте, сьогодні натрапила на один з допис місцевої жительки, яка написала, що відчуття, ніби живеш під прицілом. Тобто постійно ось таке відчуття, начебто все входить у звичний режим, ходять маршрутки, працюють лікарні, працюють ринки, крамниці, аптеки, але там запускаються певні якісь робочі місця, відновлюються якісь гурткові заняття, тобто діти повертаються до якихось спортивних занять, до якихось танцювальних, творчих, але ось це відчуття, ніби ти живеш під прицілом постійним, і, на жаль, не камер, да, а зброї, то він зберігається. І дійсно, ми постійно чуємо різні вибухи, які лунають за околицями міста, але вони різної ступені, тобто іноді вікна дрожать, іноді вікна не дрожать, просто йде вибух відчуття оцієї. Нещодавно, за останні там близько 2-3 тижнів, спрацювала повітряна тривога у нас в місті. Тобто ось таким настроєм ми і живемо, в принципі. Що стосується продуктів харчування, то що стосовно там овочів, фруктів, якихось певних м'ясних продуктів, те, що можна дати село, то зараз з цим більш-менш проблем немає, тому що відкрилися внутрішні саме гуманітарні коридори, і з тих великих сел, де раніше там були оптові бази, саме овочеві, вони не доходять сюди і продають тут. Але дійсно ціни є завишеними, і з цим місцева влада намагається боротися, але зважаючи на умови, то звісно ціна, яка буде довоєнна, вона не буде зберігатися, тому що і паливо дорожче, і безпека, знову ж таки, аби сюди доїхати. З ліками ситуація є більш-менш позитивною в порівнянні із продуктами харчування, тому що на сьогодні міським головою було там певне домовленості, але те, що ми казали, що волонтери з Миколаївської області доправляють сюди, намагаються, да, доправити сюди певні багажі із ліками, вони спрацювали, і тому на певних лікарнях відкрилися за ініціативою саме міської влади пункти видачі ліків, коли ти можеш туди звернутися за направленням сімейного лікаря або за іншими спеціалістами, і тобі нададуть безкоштовно ось ці ліки, яких тобі наразі не вистачає. Але кількість претендуючих на це, да, і кількість завезених ліків, вона величезна, тобто це прірва, їх не вистачає, і ніхто не може дати гарантії, що волонтерам з Миколаївської області вдасться ще раз доправити ту чи іншу партію ліків. Тому ось в такому форматі ми живемо наразі. Що стосується, наприклад, так, області, да, то там, на жаль, ми чуємо все більше і більше повідомлень, що села обстрілюються, що російські військові вчиняють мародерство, вчиняють різноманітні злочини, так би мовити, тобто якесь насилля психологічне на людей. І, на жаль, ніхто не може офіційно підтвердити, тому що, ну, зв'язку майже з усіма районами на сьогодні Херсонщини немає по той бік. Тобто він проривається, інтернет мобільний так само проривається. В більшості населених пунктах він взагалі вже не працює з початку війни. Ну, я чув, що в деяких містах там агресори і окупанти вивішують триколори, так, російські, наскільки ця інформація, ти її володієш і вона відповідає дійсності? Дійсно, так є. На сьогодні, на останнє, що Скадовська районна адміністрація була також вивішена на будівлі триколор, і саме колектив, він відмовився виходити на роботу. Вони сказали, що під цим прапором ми працювати не будемо, хоча ми
прагнемо забезпечувати далі свої функціональні обов'язки для життєдіяльності міста, але саме під цим прапором в цій будівлі ми наразі працювати не будемо. І все більше, на жаль, повідомлено, що або на будівлях сільських рад, або на місцевих відділеннях поліції триколор з'являється, знову ж таки, у Херсоні над будівлею СБУ, над будівлею також Херсонської районної ради. Саме було повідомлено, що з'явилося цей триколор. Але ось люди, вони протидіють таким чином, що вони або вивішують все більше українських стягів на своїх населених пунктах, на різних площадках, на різних будівлях, або замінюють ось ці триколори, знімаючи їх, там, коли є така можливість, або як от Скадовський, вони протестують і не входять в цю будівлю працювати. Таке питання, ми знаємо, що багато було мітингів в Херсоні, потім їх трохи стало менше в зв'язку з тим, що окупаційні бригади, вони намагались розганяти ці мітинги. Як зараз цим відбувається взагалі з масовими такими зборами? Ну, масові збори продовжуються, але вже не так кожного дня, тобто обирається певна дата, здебільше це вихідні, коли люди вже не на роботі, тому що більшість все-таки повернулася до роботи, якщо мають таку можливість. Вони змінюють місця збору, тобто це вже не лише площа Свободи, це може бути пам'ятник Тараса Шевченка. Тому і вони не так відкрито повідомляють про ці мітинги, тому що... Коли останній раз, те, що мені було відомо, що вони намагалися збиратися біля юбілейного кінотеатру, то там вже їх очікували російські військові, тобто машини були приховані, і вони в останні хвилини змінили місце дислокації, наприклад, там на пам'ятник Тараса Шевченка. Тобто навіть таким чином вже російська влада намагається протидіяти мирним акціям, мирним мітингам, з попередньо вичисляючи, дізнаючись, де люди будуть збиратися, і туди направляють певні російські, скоріш за все, саме сили Соборного, і Росгвардії, а не саме російські військові, які там очікують з цими автівками, і які може саме, власне, вийти і протидіяти людям. Але все-таки по можливості люди збираються, вигадують інші методи протидії, наприклад, загальноміські суботники, тобто люди виходять з граблями, з віниками, з лопатами, і от прибирають вулиці, сквери, парки, незважаючи там, проти те, що там в 10-15 метрах може знаходитися патруль, саме блокпост російських військових. Тобто вони навіть таким чином, нічого не роблячи, навіть відкрито, але вони показують їм, що вони не бояться, і вони їх, власне, не сприймають тут як за якусь загрозу для них. Тобто це їх земля, і вони тут будуть наводити лад. Раніше була інформація, можливо, зараз вона теж є, але не так афішується, про те, що... регулярні стали такі похищення, викрадання людей, активістів, там людей з яскравою українською позицією, там десь утримують, потім їх повертають або не повертають. Як зараз така ось напруга відчувається у зв'язку з цими зникненнями людей різних в Херсоні? Ну, не лише в Херсоні, в різних населених пунктах Херсонщини безпосередньо це або активістів, або журналістів з чіткою позицією, або представників місцевих влад, тобто які відмовляються співпрацювати із окупаційною владою, їх забирають, їх тримають у полоні, деяких відпускають, деяких і досі тримають, і їх доля наразі невідома. Тобто навіть міська влада, і саме Херсонська міська влада, вона запровадила на своєму сайті спеціальний запит, спеціальний такий прогу, якщо можна, програму, куди можна звернутися, що людина в тебе там родич, близькі чи друзі зникла, тобто там пишуться заяви і таким чином опрацьовується надалі, тому що кількість зниклих людей насправді більша, ніж ми про неї знаємо. Тобто на сьогодні ось так говорять багато людей, тому що, знову ж таки, через відсутність зв'язку більшість тих людей саме в віддалених населених пунктах не мають можливість повідомляти про цих зниклих людей. Але це дійсно те, що продовжується такий терор, я би сказала, то він триває, все більше звужено, тобто
постійно оновлюючи якісь певні напрямки. Тобто то вони переключаються на активістів, то вони переключаються на журналістів, то знову ж таки там шукають якихось, можливо, представників АТО чи інших сил, саме Збройних сил України або їх родичів. Тобто така от, дійсно, на жаль, ситуація на сьогодні є. Наскільки я пам'ятаю, також читав, що в перші дні була спроба увімкнути російське телебачення пропагандистське, в тому числі на окупованих територіях. На Херсонщині ворог зумів зробити це? Іде трансляція російських, так би мовити, телевізійних каналів? Так, напевно, спочатку березня, якщо я вже не помиляюсь в датах, були заблоковані усі транслювання українських каналів. Наразі йде і по кабельному, і по Т2 саме російські канали. Навіть вже в деяких населених пунктах йде повідомлено, що ось цей єдиний марафон, який транслювався, і він мав можливість ще пробуватися сигнал, наразі вже теж не працює. Це сталося безпосередньо після того, як захопили будівлю Суспільного у Херсоні. І на сьогодні дійсно населення Херсонщини може отримати інформацію про українські з боку лише через інтернет в тих місцях, в яких вони є. Тобто вони можуть дивитися в інтернет транслювання українських каналів, якихось читати новини у соціальних мережах, але знову ж таки, російська влада, вона протидіється тим, що вона вимикає повністю інтернет, і в більшості випадків люди просто залишаються взагалі без зв'язку. І окрім радіо та телебачення російських, в них більше немає можливості отримати ніяких повідомлень. Ми знаємо, що себе представляє сучасне російське телебачення, не тільки сучасне, а останніх років, та багато років. Мене зараз дещо може дивувати інформація, той факт взагалі, що ці безкінечні ток-шоу, в яких там обговорюють там Україну, як вони її там будуть брати, там нацистів, наркоманів і таке інше, як вони цей продукт, мені бридко називати це телевізійним продуктом, але як є, як це все може впливати на наших глядачів? Невже є ще люди, які не розуміють, що це таке телевізійне, такий непотріб, і це має на меті лише атаку таких людей, які недосвідчені, які не вміють там фільтрувати новини, фільтрувати там політичну обстановку, політичну ситуацію. Невже це може якось подіяти в той бік, що люди подивляться, дійсно, ми тут в небезпеці жили всі там 30 років незалежності, і нам дійсно ось потрібна ось ця там країна, там, яка зветься Російська Федерація. Я не впевнений, що так можна заволодіти там умами і мізками наших співгромадян. Хоча, можливо, у тебе є інша інформація. Насправді, те, що я знаю, що більшість людей навіть не вмикає тепер телебачення, тому що розуміє те, що відбувається поруч із ними, і порівнюючи тут картинку, яку нам намагається нав'язати з боку російської влади. Навіть ті кадри, коли вони роблять сюжети про роздачу гуманітарної допомоги, про евакуації з Херсонщини, особливо коли люди з цих же населених пунктів, вони говорять, ми не знаємо цих людей, які на кадрах, і хто вони взагалі такі. Тобто все ж таки, в більшості випадків, мені здається, що на людей в цьому плані дуже важко вплинути саме ті, які на Херсонщині перебувають, тому що вони живуть у цьому, вони є учасники безпосередньо цього. А от як до цього ставляться дійсно інші люди, які поза межами Херсонщини, на яких може це здійснити вплив, то це вже інше питання. Дякую, Яна. Як завжди, важлива для нас інформація. Хочу побажати всьому Херсону, щоб він продовжував триматися, тому що дійсно дуже важка психологічна атака, коли ти намагаєшся займатися власним життям, а навколо підрозділи російських силових структур, які самі не розуміють, чого вони знаходяться саме в Херсоні і в інших регіонах. Головне, щоб було спокійно, і якомога швидше Україна повернула повний контроль над містом і над регіоном. Дякую тобі ще раз.